що такий адаптер? Прийшлося мені його купити, бо не мав до зарядника батарейок. Ось такий він. Що у нас тут? Тут є його характеристики пишуть. Вхідна 100-240 0,5 ампера, вихідна 5 вольт 2 ампера. Ось такий от адаптерок. USB-шне гніздо. Має видавати 5 вольт. Ну, ампери я не поміряю, але вольтаж зараз спробую поміряти. Я спочатку його запхаю в розетку. Спробуємо поміряти, скільки він видає вольт. Так, пробуємо простим таким методом. Так. І ось так. 5,37 вольт. В принципі, непогано. Зразу скажу, що батарейки заряджаються нормально в адаптері, нормально дає напругу, нормальний ампераж. Так що досить непогана штука. А от світиться таким от світлом, якщо когось цікавить. Напевно, там ще якісь конденсатори такі, що ще деякий час після електрики ще буде світитися синеньким світлом. Ось такий от адаптер. Все, дякую за увагу.